Понеділок, 19 лютого. Ви дивитесь підсумковий випуск телевізійних новин Миколаївщини. В студії працює Наталя Приходько. Вечір добрий. І спочатку коротко основні теми випуску. Золота медаль для України. В даний момент я нахожусь в такому стані, що просто я не розумію, що відбувається. Миколаївський фристайліст Олександр Абраменко – перший на зимовій Олімпіаді у Кореї. Рідні, друзі та волонтери вшанували пам'ять українських бійців, які 3 роки тому загинули під Дебальцевим. Зі слів тих, хто там був, там творилось пекло. Біля меморіалу пам'ять учасників АТО запалили лампадки та поклали квіти. Метадон та димедрол в м'яких іграшках. 29, 30, 31 сверток з незвісним віществом. Миколаївські правоохоронці затримали іноземця-наркоділка. Про ці та інші події далі більш докладно. Отже, вся Україна святкує першу перемогу спортсменів на Олімпіаді у Південній Кореї. Її нашій державі приніс миколаївець Олександр Абраменко. Знімальна група сьогодні зранку побувала вдома в олімпійського чемпіона та поспілкувалася з його батьками. Ірина та Володимир Абраменки, батьки олімпійського чемпіона, розповідають, що виступи свого сина у прямому ефірі намагаються не дивитись, аби не зурочити. Тож про перемогу Олександра дізнались від друзів. Мені 20 разів перезвонили, сказали, все, він перший. І я почала, у мене голос перехватив, навіть от зараз розказую, от я волнуюсь, тобто я почала заїкатися, там все. Тобто це щастя, це радість, це вище досягнення спортсмена. Я рада і щаслива, що мій син цього достиг. Тобто я как бы говорю, він цього достоин. Це не просто йому повезло, він цього реально достоин. Олександру, як він розповів перед від'їздом, довелось попрацювати. Через травму ноги він пропустив основну більшість турнірів, що дають право на олімпійську ліцензію. Тож перед Олімпіадою брав участь у змаганнях, щоб набрати бали. Ще тоді своїми суперниками бачив китайців. Конкурентов хватает. У нас, в принципе, все, кто соревнуются, там 30 человек, вот 15 из них – это вот конкретные конкуренты, с которыми постоянно приходится бороться. Выделить можно, конечно, китайцев, потому что они вот абсолютные конкуренты. Так вышло під час финальных стрибків, що друге місце на п'єдесталі пошани посів китаєць. В данный момент я нахожусь в таком состоянии, что просто я не понимаю, что происходит. Это как будто сон такой. Сегодня были тяжелые соревнования, все прыгали очень хорошо. Я старался на всю, я выложился на все. Все, что я умел, я все сегодня показал. Олександр Абраменко почав займатися фристайлом з 9 років. До школи прийшов тренер і запропонував хлопцям з гарною фізичною підготовкою займатися цим видом спорту. Тоді вже Юрій Михайлович Кабельник, це вже другий тренер його, который уже со сборной занимался Украины в то время на нашем трамплине, он занимался, он это увидел, что Саша бесстрашно может взять и съехать, не делая там никаких кульбитов и все прочее, просто может психологически себя настроить и съехать. Так оно и было. Поэтому Саша практически из многих деток, которые в эту секцию ходили, которые были отобраны тренером, он практически один остался. Тоді ще тренувались на базі «Спартак», заіржавілий трамплін, якої височіє зараз над Південним Бугом. Повна розруха і відновлення, хоч і планують це, але дуже буде трудно, мені кажеться. Став би Саша фристайлістом? Думаю, що ні. Якщо цієї вишки немає, то цього комплексу б не було, він би не став би ніколи. Він би навіть не знав, що таке фристайл. Зараз спортсмен тренується за кордоном або на Західній Україні. Його батьки сподіваються, що перемога на Олімпіаді сприятиме відновленню фристайла в Миколаєві. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І далі про ще одну перемогу. Рятувальники Миколаївського гарнізону вибороли перемогу у змаганнях «Кращий пожежний рятувальник», які відбулись на Рівненщині. У загальному заліку миколаївці обійшли 11 команд з 8 областей України. З переможцями вже поспілкувалась Валентина Гурова. Чемпіонат серед пожежно-рятувальних підрозділів відбувся у місті Вараш Рівненської області. Формат міжнародний. Для миколаївських рятувальників такі змагання не перші. Анна Горжієвська вже вдруге виступає за збірну гарнізону. Носити форму для дівчини було мрією дитинства. Показати гарні результати та обігнати навіть чоловіків, каже, допомогли тренування. Було важко в плані тому, що якби по службі, по роботі я нічого з того не виконую.
так, як ну, ми не підключаємось ні в апарати, не бігаємо. І було трошки важкувато. Але ми якби тренувалися, займалися. І, ну, звичайно, перед самим забігом було певне хвилювання, там мандраж, як казав тренер, але. Коли ти біжиш, ти вже нікого нічого не чуєш, ти просто біжиш ту дистанцію і думаєш, аби добігти. Анна каже, в збірні Миколаївського гарнізону присутній командний дух. Команда як маленька певна сім'я, кожного немає якихось плюсів або мінусів, плюси-мінуси є завжди у кожного, але те, що ми якби були одним цілим на змаганнях, то дійсно було так. Як застосовувати навички, отримані під час служби і в змаганнях, не по чутках знає Віталій Рудой. В державній службі з надзвичайних ситуацій чоловік вже 11 років. Плюси даного віду соревнувань іменно в цьому і заключаються, що більшість взята в основному з оперативної роботи. Тобто, почнемо навіть з того, що робота просто в бойовій одежді, з включеним в апарат, тобто це вже включає в себе елемент того, що ми працюємо просто во время тушення пожару. Рятувальники переконані, фізична підготовка для них чи не найголовніше. А подібні турніри важливі, адже уміння застосовують не лише в змаганнях, а й на практиці щодня. Виносливість, тренування виносливості, вона теж потрібна. Тому що я неоднократно приймав участь у ліквідації і пожару, і через звичайних ситуацій, на Лазурній теж працювали, коли взорвався дом. То хороша фізична форма повинна бути в обов'язковому порядку, тому що дуже довго приходиться працювати в умовах, ну, на пределах собственних можливостей. Те тренажеры, которые используются на соревнованиях, они как бы используют, ну, ты используешь в своей повседневной работе. Как бы то же самое спасение пострадавшего и выбегание на лестничную клетку. Тренер команди рятувальників Миколаївського гарнізону Костянтин Шпильовий розповідає, до змагань готувались наполегливо в ході тренувань та зборів. На цих соревнованнях було кілька команд, які дихали в спину. Це особливо київська команда, яка там на сьогоднішній день вже виїжджала на соревнования в Білорусі кілька разів і доволі-таки показувала серйозні результати. Ну, я надеюсь, що наші спортсмени в дальнейшем будуть показувати результати не хуже. Доб'ємося ще більших результатів на українському рівні і на міжнародному. Я дуже на це надіюсь. Тренер збірної також зазначив, в гарнізоні велику увагу приділяють саме фізичній підготовці рятувальників та активно залучають до занять спортом. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході України. Там ворог продовжує ігнорувати мінські домовленості і застосовує заборонену великокаліберну зброю. Один український військовослужбовець поранений. Такі наслідки протистояння з агресором в зоні проведення антитерористичної операції за минулу добу. Про це повідомляє речник штабу АТО Василь Лабай. На Луганському напрямку противник активізувався поблизу Кримського, Троїцького, Новолуганського та Зайцевого, де вів вогонь з мінометів різних калібрів. З гранатометів різних типів та великокаліберних кулеметів загарбники обстрілювали наших оборонців у районі Луганського. Зі стрілецької зброї, включно із кулеметами, незаконні збройні формування порушували перемир'я неподалік Новоолександрівки та Станиці Луганської. На Донецькому напрямку ворог застосував 120-мм міномети довкола Широкіного на Приазов'ї. Тим часом ями та броди не лякають українських військовослужбовців, адже останні мають спеціальну техніку, аби витягати бойові машини, ремонтувати їх. Військові спеціалісти вже надавали в зоні проведення ТО допомогу автомобільній бронетанковій техніці, а також системі артилерійського озброєння. Тягач, танковий тягач, БТС. Евакуюємо техніку всю. Везде, то есть, что с передовой, что без передовой. Вот ездили на передову, вытягивали, то есть, броньовану машину бойову. Вытянули, эвакуировали, затянули на трал, то есть, и отправили на место. Ехали вночі без світла, потому что с світлом там ездить небезпечно. Складно, потому что розтягнути 50 метрів троса танкового, то це теж паліспас 70 кілограм важить. Тобто це все ж, ну, треба і швидко, тому що у нас бійці нормальні, не олухи якісь. Коли витягували, я ж говорю, по пояс болота було, тут було все в болоті. Труба для переходу, тобто
броди, мелкі броди, там, річки. Тобто піднімається труба, включаєш його на самоходне положення, і він просто переходить, тобто брід. Техніка хороша, я говорю, вона тяжела, во-первых. Є всі принадлежності на неї. Є поліспасти, є траси. Запалені лампадки, квіти і спогади. Миколаївці вшанували пам'ять українських бійців, які 3 роки тому загинули під Дебальцевим. Біля меморіалу пам'ять учасників АТО «Струни пам'яті» зібралися військовослужбовці, волонтери, друзі та рідні. Тетяна Сокуренко прийшла сюди, аби вшанувати пам'ять сина. Її Роман – один з тих, хто не повернувся з Дебальцевого казана. Жінка розповідає, син до останнього приховував від неї, що йде до зони бойових дій добровольцем. А їй досі важко згадувати і розповідати про свого хлопчика. Він любив котів, він любив квіти. Улипка у нього. Навіть в 14-й школі він займався. І він зайняв серед дівчинок і серед мальчиків. Міс Улипка, школа 14, в 8 класі. Ко мені він був завжди добрим, внимательним, завжди переживав. Мені дуже не вистачає його. У 2015 році під Дебальцевим відбулись одні з найжорстокіших протистоянь. Російсько-окупаційні війська продовжували атакувати українських захисників навіть після того, як в Мінську були підписані угоди щодо припинення вогню. Лише з 15 до 18 січня 2015 року, за офіційними даними, там загинуло 110 військовослужбовців. Ще майже 300 були поранені. Тяжкі часи, коли і ти сам не стоїш на місці і чуєш, яка інформація там, і особливо, коли ти знаєш, що там твої знайомі є, ну, тяжко було. Зі слів тих, хто там був, там творилось пекло, і ну, важко сказати, скільки людей там загинуло. Сподіваюсь тільки, що колись за це понесуть покарання ті, хто в цьому винен. Згадати героїв зібралось кілька десятків миколаївців. Зі свічок вони виклали слово «пам'ятаємо» і вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання. За офіційними даними, за місяць протистояння з 18 січня по 18 лютого 2015 року під Дебальцевим загинуло 179 українських бійців. А Миколаївщина втратила 2 своїх синів. Євгенія Голубова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Ви дивитесь новини, ми продовжуємо. Метадон та димедрол в м'яких іграшках. В рамках операції «Мігрант» миколаївські правоохоронці затримали іноземця. Він збував наркотики, що були попередньо вшиті у середину плюшових ведмедиків та зайченят. Співробітники Нацполіції в Миколаївській області отримали оперативну інформацію про те, що 40-річний раніше судимий громадянин Грузії повинен отримати поштову посилку з наркотичними речовинами. Чоловік збирався розповсюдити їх на території Миколаївщини шляхом закладок. Правоохоронці затримали чоловіка одразу після одержання посилки. Оглянувши вміст коробки, поліцейські виявили дитячі іграшки. У середині них знайшли згортки з білим порошком. 8, 29, 30, 31. 31 сверток з незвісним веществом, а також первинна ізначальна упаковка, будуть упаковані всі пакети. Вказані згортки були направлені до НДКЦ МВС України Миколаївської області. Відповідно до висновків спеціалістів, частина зазначених згортків була наповнена метадоном, іншим димедролом. Наразі слідчим заводським відділу поліції проводиться досудове розслідування кримінального провадження, розпочато за ознаками частини 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Слідчі дії тривають. Правоохоронці з'ясовують канали постачання наркотичних речовин та причетних до цього осіб. Затриманому повідомили про підозру та обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Йому загрожує позбавлення волі строком від 5 до 10 років з конфіскацією майна. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. Різноманітні фотозони, концерт та безкоштовні млинці. Таким було свято Масляної на Пантоні. Які ще сюрпризи чекали на миколаївців? Дивіться далі. Гості дорогі, а ви його не бачили? Вкрали? Оце так біда трапилась. Якщо ви говорите, що годинник вкрали, це означає, що весна до нас не прийде. Треба рятувати свято. Разом з організаторами свята весну шукали понад 300 містян. Організатори підготували для них різноманітні конкурси та вікторини.
Це, наприклад, зробити фото на понтоні в час, коли проходить цей захід, і потім ми рандомно оберемо людину, яка отримує також білет до кінотеатру. Головний символ масляний – млинці. На понтоні обирали найсмачніші. Конкурс на найсмачніший млинець, що взагалі буде проходити, це містяни приносять свої млинці, і буде проводитися саме тут конкурс на найкращий, найсмачніший млинець. Миколаївці з задоволенням долучилися до дегустації. Дуже все вкусно організовано, молодці. Дітьми довольні, все вкусно, все добре, молодці, умнички. Мені дуже сподобалося. А з чим ти взяла? З шоколадом. А поки городяни куштували млинці з різноманітною начинкою, їх розважали студенти миколаївських вишів. Вони співали та розігрували виставу. Антоніна Ханікова – студентка миколаївської філії Київського національного університету культури і мистецтв. Сьогодні грає Солоху. Я сьогодні в ролі Солохи, волшебницы, которые есть волшебные часы. Так как зима возвращается, ей нужны волшебные часы, чтобы встретить весну и отправиться в спокойный сон. Но у нас будет два негативных героя, которые, к сожалению, заколдуют волшебные часы, и наши жители города помогут их расколдовать нам. До участі у виставі залучили і гостей свята. Ми будемо общатися з гражданами, вони нам будуть допомагати, грати вместе з нами і волшебничати. Миколаївцям така масляна сподобалась, а організатори запевняють, продовжать влаштовувати свята для містян і надалі. Євгенія Голубова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У бібліотеці імені Марка Кропивницького Національне товариство білорусів «Голос Радзіми» представило до уваги гостей і відвідувачів літературно-музичну композицію «Роднає мова, матуліна мова». Тут звучали вірші та пісні білоруською мовою. Подібне свято Національне культурне товариство організовує щороку в рамках Міжнародного дня рідної мови. Білоруська мова вже становиться популярною і так само, ось ми, наприклад, у своїй суполці всі розмовляємо на білоруській мові, коли приходимо на репетиції, коли збираємося разом на днях народження, у таких дружніх компаніях з великим задовольненням навчимо ось такої простої білоруської мови на битовому рівні. Всі бажаючі мали можливість ознайомитись з книжковою виставкою. Це художня література, путівники Республіки Білорусь, газети «Все білоруською мовою». Для гостей свята виступали учасники фольклорного ансамблю «Родне напєви». Вони виконували розважальні та ліричні пісні, танцювали. Крім цього, виконували вірші білоруських поетів. Між нім дорожкою сліпою іду я мирною ступою і розглядаюся кругом. Під ясно-синєю страхою, чиєюсь дбалою рукою, збудовав мені просторний дом. Приймали організатори свята подарунки від гостей. Члени товариства отримали почесні або білоруською гоноровані грамоти посольства Республіки Білорусь в Україні. Мені дуже приємно було прийняти участь в даному мероприятии. Очень душевна, тепла обстановка, очень творческий коллектив с любовью относится и к белорусской мове, и к Украине, и к нашим славянским традициям. Також звучали привітання від голів національних товариств нашої області. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Не лише перемогла, а й встановила світовий рекорд. Миколаївська спортсменка Олена Буряк успішно виступила на першому чемпіонаті світу з веслування індор, який відбувся в Сполучених Штатах Америки. Змагання проводяться не у воді, а на спеціальних тренажерах, які називаються ергометри. В 50-х роках минулого століття це обладнання використовували у спортивній медицині та на тренуваннях. У 1982 році відбулися перші перегони з веслування на ергометрі, а у 2017-му змагання отримали статус окремої дисципліни веслувального спорту. У американському місті Олександрія з тренажером найкраще впоралася досвідчена українка Олена Буряк. Її час – 6 хвилин та 26,1 секунди. Я очікувала, можливо, трохи кращого результату. Я щаслива, якщо перемагаю. Що вихідних, щороку. Цей результат дозволив спортсменці з Миколаєва не тільки перемогти, а й встановити новий світовий рекорд серед жінок у віковій категорії від 30 до 39 років. Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини. І на такій спортивній переможній ноті ми завершимо цей підсумковий випуск понеділка 19 лютого. Я бажаю вам усього найкращого і до побачення.